Програма підвищення енергоефективності в Україні – це кредитна програма для українських підприємств, які ставлять за мету знизити енергоспоживання, збільшити виробництво власної енергії і зробити використання енергії більш ефективним. Керівник проекту Андерс Лунд, говорячи про цю програму, пояснює, чому вона створена. За останні 5 років в Україні ціна на газ зросла на 500%, тому українські підприємства мають скоротити енергоспоживання. Цей проект має допомогти в цьому. Крім того, збільшились виробничі витрати компанії. Отже, вони мають інвестувати в енергоефективність і таким чином скоротити енергоспоживання. Фінансовий експерт програми Джим Дісінстан зауважує, що реалізація проєктів підвищення енергоефективності важливо розпочати якомога раніше, адже кожен місяць затримки несе великі втрати. Що стосується ризику кредитування, то є як економічний, так і енергетичний ризик. Але, як зазначив Андерс Лунд, українські підприємства розуміють, щоб залишатись конкурентоспроможними, їм просто необхідно інвестувати в енергоефективність. Такі конференції вже проходили в різних містах України, в деяких успішно діють проекти програми, такі як установка котлів на Лузі на заводі модифікованих жирів, енергоаудит на паперовому заводі у Херсоні, перехід з використання природного газу на біомасу на підприємстві Нива Переяславщини та інші. В Одесі конференція проводиться вдруге, і експерти проекту сподіваються, що не востаннє, адже розуміють, у одеських компаній потреба у таких послугах велика. Окрім привабливих умов кредитування інвестицій, проект також пропонує безкоштовну технічну консалтингову підтримку і сприяє видачі кредитів.